Конституційний суд визнав декомунізацію конституційною. Таку інформацію новинам на першому підтвердив керівник Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. У прес-службі Конституційного суду нам сказали, що рішення є, але яке саме, не уточнили. Текст пообіцяли оприлюднити не пізніше, як завтра. Пакет законів про декомунізацію Верховна Рада схвалила 2015-го під забороною. Пропаганда і символіка комуністичного і нацистського тоталітарних режимів в Україні перейменували 987 населених пунктів, 25 районів і майже 52 тисячі інших топонімів. Демонтовано 2,5 тисячі пам'ятників та пам'ятних знаків із пропагандою тоталітарних режимів.